Символи української краси – соняшники та маки, а також синьо-жовтий стяг. Композицію довершує підпис автора. Гільзу з артилерійського снаряду на справжній витвір мистецтва перетворив свалявський художник Віталій. Я як митець вирішив створити із гільзи такий арт-об'єкт, бо вважаю краще таку от гільзу використовувати в мистецтві, ніж щоб це була купа металобрухту на знищених землях українських. Дану гільзу знайшли на полі, і тому вирішив намалювати, зобразити тут рослинність нашу українську, яка символізує нашу Україну, і, звісно, в такі українські кольори розфарбував. Над виробом чоловік працював близько 3 днів. Це перша робота художника на такому знаряді. Зізнається, відчував відповідальність, адже саме його рукою буде прикрашений елемент зброї, якою українські захисники відбивають окупантів. Військовий трофей для волонтерів передали військовослужбовці, що виконують бойові завдання на східному напрямку. Художник перед тим, як малювати, спочатку робить основу на предмет і потім вже покриває фарбами. Це ж не можна робити зразу фарбами, бо може фарба відійти, і це вже буде некрасиво. Нам треба, щоб це було довго і якісно. Це не перша робота. Я в такому патріотичному стилі малюю вже давно. І ще перед початком війни, пропагандував, можна так сказати, нашу неньку Україну. Ця гільза та ряд інших снарядів, що до свалявського руху опору принесли творчі закарпатці, стануть лотами на благодійному аукціоні. Подарували таких 5 гільз як презент за ту роботу, яку ми для них зробили. Вони нам просто відправили сувеніри, щоб ми могли їх використати, щоб залучити додаткові кошти для забезпечення їхніх потреб. І ми запропонували пану Віталію нанести малюнки, які в нього є такі відомі про Сваляву, щоб він взяв одну гільзу, попробував, і ми побачимо результат, і реалізуємо її. Волонтери планують розпродати 100 квитків. Ціна кожного складатиме 200 гривень. І серед учасників розіграють гільзу. Ми продамо 100 квитків. Вартістю кожен по 200 гривень. За кожен донат ми будемо присвоювати номерок і в кінці ми просто її розіграємо. Тобто ти задонатив 200 гривень і маєш можливість виграти таку вазу, яка буде в кінцевому коштувати 20 тисяч гривень. Долучитися до благодійного аукціону та задонатити кошти для ЗСУ можна на сторінках у соціальних мережах організації. Виручені кошти планують спрямувати на купівлю автомобіля підвищеної прохідності для військових.